О 10:55 на пункт зв'язку рятувальників у Ізяславі надійшло повідомлення про пожежу в будівлі Свято-Дмитрівської церкви. Повідомили про надзвичайну ситуацію жителі села Мислятин, де, власне, сталася пожежа. На час прибуття перших пожежно-рятувальних підрозділів вогонь охопив купол храму. До місця пожежі було оперативно направлено по підвищеному номеру виклику 11 одиниць пожежної техніки і одну автодрабину. О 11 годині 47 хвилин пожежа була локалізована на площі 80 метрів квадратних. Гасили пожежу в складних умовах. Велике полум'я та сильне задимлення суттєво сповільнювало роботу. Але завдяки вчасному повідомленню про пожежу, а також злагодженим діям рятувальників, будівлю вдалося врятувати. До ліквідації пожежі також було задіяно підрозділи місцевих пожежних команд і безпосередньо громада села Мислятин. Також хочеться зауважити, що причиною пожежі було порушення правил пожежної безпеки при проведенні вогневих робіт. Ліквідувати пожежу намагалися всім селом. Завдяки злагодженій роботі всіх пожежників вдалося цю пожежу, кажуть, припинити. Завдяки тому, що ще й багато людей прийшло на пожежу. І старі, і молоді, і діти допомагали всі, чим могли. Було організовано підвіз води. Великий плюс в тому, що якраз наше місцеве товариство має великі ємності для підвезення води, тому цей транспорт було надано в дуже короткі терміни. І цим самим дійсно вдалося, я рахую, спасти храм. Будівлю та приміщення церкви було врятовано, як і всі матеріальні цінності, що знаходились в храмі. Дарина Денисенко для інформаційного випуску.